20-й рік не був простим. Багато викликів, багато досвіду, про який ми навіть не просили, багато втрат. Але попри все, я хочу, аби в наших серцях народжувалася віра. Віра в світле майбутнє, віра в те, що ми все переможемо. Віруси, ворога і байдужість. Бажаю вам сили, здоров'я вам і вашим родинам і веселих свят. Про 2020 рік заведено говорити в таких якихось певних негативних тонах, коронавірус і так далі, тому подібне. Але я хочу сказати про те, що я впевнений в цьому, у багатьох українців, в тому числі наших глядачів, відбувалися і позитивні події у 2020 році. Зокрема, якщо вірити офіційній статистиці, лише шлюбів було укладено цього року, який вже зараз минає, понад 100 тисяч. Дітей в Україні народилося понад 250 000. Я щиро бажаю, аби таких позитивних подій у 2021 році у всіх нас разом взятих було набагато більше. І, звісно ж, перемог. Перемог над хворобою, перемог у війні. Ми, українці, ми сильні, ми точно переможемо. З Новим роком, Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!